Будьте обережні, вирушаючи до водойм. Від початку відкриття купального сезону минуло лише півмісяця, а на Рівненщині вже втопилися 5 людей. Останній трагічний випадок стався на річці Горинь у Гощанському районі. Томахів, Гощанський район, де 39 років пішов, як сестра розповідала, пішов, на другий день не прийшов додому, почали його шукати, знайшли на березі річки Горинь одяг. Тоді визвали наших водолазів, водолази поїхали, пройшли Горинь 150 метрів від там, де лежав одяг, знайшли цього, підняли цього чоловіка. Більшість загиблих, коли заходили у воду, були в нетверезому стані. Це головна причина нещасних випадків, кажуть рятувальники. Загалом гинуть громадяни, які самовпевнено вважають, що вміють плавати. Людям не вистачає, на жаль, кількох метрів, перепливаючи річку або ставок, або інший якийсь водний об'єкт, щоб добратися до берега. Іншою причиною загибелі є також вживання спиртних напоїв. Це досить велика серйозна проблема, як кажуть в народі, нетверезій людині море по коліна. Людина неадекватно поводиться, не розуміє всю небезпеку, яка на неї чатує, і відповідно вона гине. Громадяни, тобто та нетвереза компанія, яка перебуває, вони не можуть врятувати свого товариша, хибно думаючи про те, що даний громадянин з ними кипкує, бо просто-напросто дурачиться. Недостатньо прогріта вода – ще одна причина загибелі людей у перші дні купального сезону, вважають рятувальники. Температура води ще не досягла 18 градусів, а різка температура повітря, от людина, коли потрапила в воду, її просто скручує, холодовий шок настає, де вона про допомогу не може крикнути. Оце якраз ми рахуємо цих 5 чоловік, які втопилися в нас у Рівненській області, пов'язано з тим, що купалися, по-перше, в невідведених місцях, це вони усамітнювалися, самі пішли, і ніхто не бачив, як вони потонули, що з ними. Якщо на ваших очах топиться людина, фахівці радять не чекати рятувальників. Спробуйте самотужки витягнути людину на берег і відразу надайте першу допомогу. Якщо людина без свідомості, її потрібно покласти на спину, перш за все, це очистити дихальні шляхи. Далі зробити декілька вдихів рот в рот. Якщо людина не дихає, зробити непрямий масаж серця, тобто натиском ладонь на груди 6-10 разів. І знову вдих рот в рот. Таким чином людина повинна починати дихати, в жодному випадку її не потрібно підіймати, вона повинна віддихатися, тоді відповідно викликати медиків. Фахівці кажуть, найчастіше люди топляться на тих водоймах, де немає рятувальних постів, тож купайтеся лише у тих місцях, де чатують рятувальники, а якщо їх немає поруч, будьте максимально обачні і в жодному випадку не заходьте у воду в нетверезому стані.